8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Від початку доби на сході України ворог 6 разів порушив режим тиші. Позиції українських військових атакували неподалік Золотого, Світлодарська, Новозванівки, Талаківки і Попасної. Застосовували стрілецьку зброю, гранатомети, великокаліберні кулемети. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Армійці також виявили підземний схорон окупантів. Там зберігалися протитанкові міни та артснаряди. Близько 11 тисяч українців минулої доби захворіли на ковід, стільки само і одужали. 442 людини померли. Найбільше заражень у столиці – Одеській, Харківській, Дніпропетровській і Запорізькій областях. Із четверга у червону зону увійде Вінниччина. Натомість Луганщина, Херсонщина і Волинь незабаром можуть перейти в помаранчеву. У цих регіонах поменшало інфікувань і пацієнтів у ковідних лікарнях. З початку пандемії вакцинувалися близько 21 мільйона українців, з них повністю щеплені 8 мільйонів 722 тисячі. Понад 425 тисяч нових заражень ковідом у світі за останню добу. Найбільше у США, Великій Британії та Росії. Майже 5 тисяч інфікованих померли. У столиці Австрії почали робити ковід-щеплення дітям від 5 років. Маленьким пацієнтам вводитимуть меншу, ніж дорослим, дозу вакцини Pfizer. І розмір визначає на місці педіатр, зважаючи на фізичний стан і вагу дитини. Водночас у Великій Британії додаткове третє щеплення зможуть отримати люди старші за 40 років. У застосунку «Дія» з'явився сертифікат про одужання від ковіду. Згенерувати його можна через 15 днів після того, як лікар внесе дані про хворобу в електронну систему охорони здоров'я – Хелсі. Діятиме така довідка 3 місяці, а оформити її можна буде лише двічі на рік. Що робити тим, хто інфікується втретє, наразі невідомо. Окрім того, я нагадаю, зараз для користувачів програми «Дія» доступні два види ковід-сертифікатів про вакцинацію – внутрішньодержавний і міжнародний. Новий центр вакцинації відкрили у столичному готелі «Національний» неподалік Верховної Ради. За день там зробили щеплення щонайменше 80 людей. У пункті щеплення побував наш кореспондент Василь Богайчик. Розповість більше. Три медичні бригади працюють із самісінького ранку. Це перший день роботи пункту, і сьогодні тут без черг. Залишився навіть вільний час для запису. Люди потихеньку приходять по запису. Запис ще не повний, не 100%. Тому в спокійному ритмі працюємо. Ні, не втомлюємося. Людей сьогодні було. На цей час пройшло вже 35 чоловік. Ще у нас тут бригада працює, в них, мабуть, ще стільки людей пройшло. Та якщо ж до кінця тижня тут утворюватимуться черги, то в парламенті пообіцяли відкрити поруч іще один пункт щеплення. Я думаю, що ближчим часом ми зможемо відкрити ще один центр вакцинації вже в готелі «Київ». Але ми будемо дивитися, наскільки буде попит на вакцини. Охочих вакцинують тільки за попереднім записом. На вибір одна з вакцин – Pfizer, Moderna, CoronaVac або ж AstraZeneca. Ми сьогодні більшість вакцинували Pfizer, перші і другі дози порівну, і Moderna також перші і другі дози. Ці вакцини на базі МРНК найпопулярніші. На другому місці йде вже AstraZeneca та CoronaVac. Імунізують усіх від 18 років, а також дітей від 12, якщо в них є всі обов'язкові щеплення. При цьому, якщо в людини декларації з сімейним лікарем немає, тоді радять із собою взяти паспорт та ідентифікаційний код. Вакцинуватися в готелі можна з понеділка по неділю, з 9 години ранку до 4 дня, та у середу з 2 до 8 вечора. Лікарі ж обіцяють щепити усіх, хто зареєструється на прийом заздалегідь. Василь Богайчик, Володимир Семченко, телеканал «Інтер». Потрійне ДТП сталося у Харкові. П'яний поліцейський на перехресті в'їхав у машину попереду. А коли спробував втекти, то протаранив ще два авто. Далі врізався в дерево і автівка перекинулася. За кермом був 25-річний правоохоронець із Сумщини. Його та ще одного водія ушпиталили. За скоєне порушникові загрожує до 3 років за ґратами. Справу розслідує ДБР. Інформацію поліцейський Охтирського відділу поліції головного управління Нацполіції у Сумській області в'їхав у автомобіль, який рухався попереду. Намагаючись втекти з місця ДТП, правоохоронець протаранив ще два автомобілі. Попередньо встановлено, що поліцейський сів за кермо на підпитку. Його, а також водія і ще одного пошкодженого автомобіля госпіталізовано до лікарні.
Війну нелегальному бізнесу оголосили у Дніпрі. Йдеться про підприємців, які облаштували у прибережній зоні Дніпра причали для яхт, елінги, кафе і водночас не мають жодних дозвільних документів. А отже, міський бюджет не отримує ні копійки. Як борються з ділками, бачила Олена Мендалюк. Одна з візитівок Дніпра – найдовша набережна в Європі. Це місце облюбували не лише городяни і гості міста, а й комерсанти. Кафе тут уздовж усього берега. Та не всі працюють законно. Тому перевірити документи взялися міські чиновники. Її одразу виявили порушників. За однією адресою зареєстровано два кафе і жодне не має дозвільних документів. Відсутній договір оренди землі зазначеної ділянки. Також відсутній розроблений проєкт землеустрою щодо встановлення водоохоронної зони річки, бо кафе знаходиться в притул біля річки Дніпро. До інспекторів виходить адвокат зі стосами паперів. Лариса Богда розказує, кафе працює ще від початку 2000-х. Землевпорядні документи є, але не усі. Що ж до оренди, то зараз цим займаються. Водоохоронна зона? Так, дуже важливий год, 2005 год. Так, оформлена, от сама водоохоронна зона, от вона совмісна з храмом. Так, 2005 год, правильно? Да. Сегодня сами уже 21-й. Это охранная зона дается на всю жизнь. Что касательно договора аренды. Да, он действительно, земли, он действительно закончился, но сейчас он находится в стадии оформления. Та попри запевнені юриста, спеціалісти управління земельних відносин виписали попередження. Адже документи погоджені більше ніж 10 років тому і мають бути переоформлені. Якщо папери не поновлять, кафе знесуть. А ось ці елінги нічого вже не врятує. Незаконність цих сооружень в тому, що, перше, у них немає землеотводу, без якого не можна почати будівництво. У них немає розрішення на початок будівництва, которое, опять же, нужно для начала строительства, у них нет, соответственно, ввода в эксплуатацию. То есть они полностью построены на берегу реки Днепр без единого на то документа. За останні кілька років комерсанти звели тут більше 20 ось таких незаконних елінгів. Хтось використовує їх як будинок для відпочинку, хтось як приватну станцію для човнів. Сейчас права собственности на этот объект в процессе отмены, на эти 20 объектов в процессе отмены. И как бы остался последний этап, это выведение данных объектов из реестра прав собственности, после чего ми зможемо відкрити доступ до ріки в цьому місці. Інспектори з питань благоустрою вже проконтролювали понад 80 об'єктів, розташованих на набережні. І майже кожен із них має проблеми або із землевідведенням, або із правом власності. Тож перевірки вирішили подовжити. Олена Мадарюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. У Харкові поліція викрила підпільне виробництво пального. Мінізавод облаштував приватний підприємець. Низькоякісний бензин змішували з різними присадками і продавали як Євро-95. Фальсифікат постачали на АЗС Харкова і області, а комунальним і держпідприємствам продавали за завищеними цінами. Гроші розподіляли між усіма учасниками оборудки. Вартість такого пального було значно вище, ніж ринкова ціна. За результатами проведення санкціонованих обшуків, працівники поліції вилучили паливно-мастильних матеріалів та спецобладнання на суму 192 мільйони гривень. Окрім того, вилучили чорнові записи, які підтверджують протиправну діяльність групи осіб. П'ятеро дітей і один дорослий постраждали під час стрілянини у США. Невідомий відкрив вогонь біля середньої школи у місті Орора, штат Колорадо. Вогнепальних поранень зазнали підлітки від 14 до 18 років. Їх ушпиталили. Життю нічого не загрожує, повідомили поліції. Стрілець із місця події втік. Його розшукують. У зоопарку німецького Гельзенкірхена публіці представили трьох новонароджених левенят – Джамілу, Кумані та Малайку. На світ дитинчата з'явилися понад місяць тому і весь цей час були під наглядом ветеринарів. Нині ж вони перебувають біля мами. За словами працівників звіринцю, малята повністю здорові і добре набирають вагу. Наразі все. Більше новин у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.